Тяжело йде. На щось непогане. Да. Це щось кілушне. А ні. Просто зацепився, я думав, щось таке велике. Ще одна покльовка. І третя. Три спінінга підряд клюнула. Три удилища підряд клюнула. Ну цю, мабуть, я не зловив. Натянуло добре, а щось не видно. Нема. Ні, є. Чи нема? Нема. Є слабо клює. Я на кук люблю взяв і все. Червяка хмикає. Роздівавная. Хороша поклевка була. Не є.
Тоже є. Є карасик. Є другий. Получше. Пропал, наверное, поплёв. Є. Ось це вже карась. Подув вітер. Невеличкий. Вітер східний. Повлияє це на кльов чи ні? Наверное, є. Є.
Yeah. Знову карась. Ого. Куди в траву? Вроді не такий великий він. Такий карась. Непогана була покльовка. Так, карась хороший.